Доброго дня, шановні українці, Україна відзначила день пам'яті та примирення і день перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Щоправда, цьогоріч серцевина квітки маку, емблеми відзначення, багатьом нагадувала отвір від кулі, однією з тих, якими росіяни розстрілювали мирних українців у Бучі, Маріуполі, Чернігові та багатьох інших містах. Ми ще більше дізналися про об'єктивні історичні причини та події Другої світової, про внесок українського народу у перемогу над нацизмом, геополітичні наслідки та уроки війни. Ми не дозволимо Росії привласнити перемогу над нацизмом, адже українці зробили величезний внесок у перемогу над гітлерівською Німеччиною та її союзниками. Ціною стала загибель понад 8 мільйонів українців та представників інших національностей, які проживали на нашій землі. Це спільна перемога десятків країн і народнів. Сьогодні путінський режим жахає весь світ подібністю до гітлерівського воєнні злочині путінської армії це геноцид українського народу, свідоме знищення наших громадян. Ми з вами не маємо права програти і не програємо, бо захищаємо рідну землю, боронимо своє право вільно обирати майбутнє. Для нас це війна за свободу, цивілізованість, демократію та європейські цінності. Це війна проти імперських амбіцій, підступного сусіда злочинця. Міць наших Збройних сил є запорукою існування держави, вільного життя кожного з нас. Ми готові зупинити агресора в Україні. Та для цього нам потрібна максимальна допомога: і військова, і гуманітарна, і санкційна. Ми остаточно переосмислили історію свого перебування в Російській імперії та Радянському Союзі, позбулися імперських міфів, наративів та спадщини. Національний музей історії України у Другій світовій війні презентував у Києві виставку Україна розп'яття. Це перший у світі офлайн-проєкт про війну у реальному часі, під час війни і про війну, яка триває. Експозицію почали створювати відразу після звільнення Київщини та Чернігівщини від расистів. Експонати збиралися буквально ще на димлячих руїнах і полях боїв у Ірпені, Бучі, Бородянці, Гостомелі, Макарові, Михайлівській, Рубежівці, Андріївці, Стоянці, Перемозі. І це не повний список міст та селищ. Проєкт задокументував з одного боку людську сутність війни, а з іншого викарбував образ зраненої але нескореної України. На контрактовій площі у Києві запрацювала виставка Україна, війна в Європі, яку створив Український інститут національної пам'яті. Виставка розкриває глибині причини війни, яку розв'язала Росія в Україні, розповідає про злочини Російської Федерації проти людяності, розвінчує поширені в Європі міфи про російської пропаганди. Згодом виставку перевезуть до інших міст України та покажуть за кордоном у Литві – Польщі, Німеччині, Бельгії. Повномасштабна збройна агресія Російської Федерації проти України зробила надзвичайно актуальним питання нагород для відзначення за бойові подвиги та інші заслуги у захисті Батьківщини. Фактично, в Україні були відсутні бойові нагороди. 5 травня цього року президент України, Верховний головнокомандуючий України Володимир Зеленський своїм указом заснував нову державну нагороду хрест бойових заслуг. Для відзначення військовослужбовців Збройних сил України та інших військових формувань, а також інших осіб за видатну особисту хоробрість та відвагу або видатний героїчний вчинок під час виконання бойового завдання в умовах крайньої небезпеки для життя та безпосереднього зіткнення із супротивником. Ескіз нагороди створено відомим художником і геральдистом, доцентом кафедри дизайну Київської державної академії декоративно-прикладного мистецтва та дизайну імені Бачука, кандидатом мистецтвознавства Олександром Лєжнєвим. Під час створення нової державної нагороди максимально враховує історичну нагородну спадщину України та країн Європейського Союзу. Рада з молодіжних питань про президентові України працює над створенням міжнародної експертної групи, яка актуалізує національну молодіжну стратегію України до 2030 року в контексті нових викликів, з якими зіткнеться молодь після війни. До її складу війдуть 10 міжнародних та 10 українських експертів. Вони розроблять рекомендації щодо актуалізації національної молодіжної стратегії, успішні практики роботи з молоді в післявоєнних країнах, детальний бюджет витрат на відновлення молодіжної політики в Україні. Фонд Конрада Аденаура готовий виступити партнером у створенні міжнародної експертної групи. Українці очолюють командний залік Дефлімпіади у Бразилії. 47 золотих, 29 срібних та 27 бронзових медалей вибороли наші спортсмени. Україна пишається вами. Національна Дефлімпійська збірна команда 3 травня 2022 року провела спеціальну прес-конференцію для засобів масової інформації на бразильській землі, наголошуючи на тому, що головна мета виступу України на Дефлімпіаді 2021 є зупинити війну. У прес-конференції взяли участь понад 100 спортсменів національної збірної, які виступили з закликом «Stop War, Peace for Ukraine». Україна була, є і буде. Спортсмени заявили, що збірна тут в Бразилії перемагає для великої перемоги України. Українська асоціація футболу і національна збірна підтримують ініціативу президента України Володимира Зеленського Юнайтед 24» – платформа зі збору коштів, що об'єднує весь цивілізований світ навколо відновлення України. Команда України вийде на контрольні матчі в рамках підготовки до плей-офф чемпіонату світу 2022 року в особливих футболках, які будуть виготовлені в обмеженій кількості, а кошти, зібрані за ці поєдинки, а також за продаж футболок, будуть перераховані в програмі Юнайтед 24». Калош Шокістра підкорює Євробачення, наші виконавці з піснею Стефанія успішно вийшли у фінал конкурсу. Тепер цю пісню наспівуємо не лише ми з вами, але й вся Європа. 6 травня у Львівській національній опері відбулася презентація проєкту Together with Ukraine. Це серія онлайн-концертів відомих творів українських композиторів та світової класики. Сьогодні, напередодні дня народження Івана Марчука, нашої національної легенди, народного художника України, лауреата національної премії ім. Шевченка, президент України підписав указ про передачу від державного управління справами до Міністерства культури і інформаційної політики, приміщення в місті Києві за адресою вулиця Володимира Вінниченка, 10, для створення музейно-культурного центру сучасного мистецтва Івана Марчука. На жаль, на цьому хороші новини культури закінчуються, адже її руйнування одна зі стратегічних цілей расистів у їхній війні. У ніч проти 7 травня російська артилерія знищила Національний літературно-меморіальний музей Григорія Сковороди у селі Сковородинівка Харківської області. Так, російські агресори привітали Україну в рік, коли за рішенням ЮНЕСКО увесь світ буде відзначати 300-ліття великого українця. Окупанти цілеспрямовано били по музею, адже Сковородинівка знаходиться віддалено від інших населених пунктів та об'єктів інфраструктури. Символічно, що, попри страшну пожежу та зруйновану будівлю, білосніжна скульптура Григорія Сковороди залишилася непорушною. Світ ловив його, але не впіймав, куди вже расистом. Ми обов'язково гідно відзначимо ювілей нашого генія та відновимо музей. Ворог руйнує наші храми, православні, католицькі та протестантські церкви, мечеті, синагоги, нищить релігійні освітні заклади та релігійні організації. Постраждало щонайменше 116 релігійних споруд по всій Україні. Вони роблять це не випадково. У Маріуполі танк окупантів розстріляв приміщення благодійного фонду Карітас Української греко-католицької церкви. Всередині офісу були люди, є загиблі та поранені. Напередодні Дня пам'яті жертв політичних репресій, президент України своїм указом призначив стипендію імені Левка Лук'яненка Джелялову Нариману Енверовичу, заступнику голови меджлісу кримсько-татарського народу, що був незаконно заарештований у Криму російськими окупантами. У квітні на Ютуб-каналі Київського національного театру імені Івана Франка стартував арт-проект Поезія незламних. Актори театру пропонують авторську інтерпретацію народжених війною віршів українських поетів. Ми дякуємо акторам і українським поетам, які назавжди закарбували у своїх текстах трагічний час війни, і хочемо підтримати цей челендж рядками Олександра Ірванця. Ворог міцю хвалився, був підступний, мов змій. Але ми не здалися, ми приймаємо бій. Ми не будемо прощати, ми забудемо навряд ще побачить хрещатик, перемоги, парад. Дякую за увагу! Слава Україні!